Шановні колеги, саме сьогодні, 23 лютого, виповнюється рівно 80 років з дня початку депортації сталінським комуністичним режимом чеченського та інгушського народів. І дуже символічно, що після ухвалення постанови про засудження геноциду чеченського народу і визнання Чечні окупованою Росією територією, ми сьогодні розглядаємо постанову про засудження злочинів Росії проти інгуського народу і підтримку боротьби інгушів за свою свободу. Інгуський народ як мінімум тричі зазнавав жорстоких репресій від Російської імперії і перебував на межі знищення. У 19 столітті, коли росіяни завойовували Північний Кавказ, в 1944-му, коли Сталін влаштував депортації, і в 1992-му, коли тисячі інгушів були вбиті російськими військами під час придушення їхнього руху за свободу і незалежність. Сьогодні Інгушетія перебуває під жорстокою російською окупацією. Нищаться ключові державні інституції цього народу, посада президента і його всенародне обрання, муфтіят, рада тейпів. Нищиться національна ідентичність інгушів, розгортаються жорстокі репресії проти діячів цього національного руху. Тому дуже важливо, щоб Україна сьогодні на весь світ заявила про підтримку боротьби інгуського народу. Наша постанова, перепрошую, базується на Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду та покарання за нього та інших документах ООН про права інгуського народу на самовизначення. Цим документом ми визнаємо право інгуського народу на створення незалежної національної держави. Ухвалення цієї постанови має стати черговим актом підтримки поневолених народів Російської Федерації. Гасло українських повстанців «Воля народам, воля людині» сьогодні актуальне, як ніколи. Бо від того, наскільки ми зможемо підтримувати і активізувати боротьбу поневолених народів Росії, залежить і наша перемога, і наша національна безпека. Закликаю всіх проголосувати за цю постанову і впевнений, що ми повинні виходити вже на державну політику підтримки поневолених народів. І тимчасова спеціальна комісія.